Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведуча Галина Похільчук. У Рівному знову бум створення ОСББ. І сьогодні наша телепередача запросила в гості державного реєстратора із СНАПу Івана Анатолійовича Чугуївця. Доброго дня! Доброго дня, шановні телеглядачі! Хотілося б більше поділитися з вами інформацією про саме зміни, що стосується державної реєстрації ОСББ як юридичної особи, які безпосередньо відбуваються в нашому рівненському ЦНАПі. Скажіть, будь ласка, Іван, в нас створюються ініціативні групи в ОСББ, і вони приходять до вас. З якими документами потрібні, ну, щоб вони прийшли, і яку інформацію вони у вас можуть отримати щодо співвласників? Перший етап – це коли голова ініціативної групи звертається в відділ державної реєстрації нерухомості з протоколом збору ініціативної групи для того, щоб отримати відомості про співвласників багатоквартирного будинку. Ця послуга безкоштовна, вони замовляють просто інформаційну довідку з реєстру прав власності на квартири чи на житлові приміщення, які містяться в тому чи іншому будинку. Хочу зазначити єдиний нюанс, що в цій інформаційній довідці може міститись не вся інформація, тому що ця інформація міститься з 2014 року, тобто в новому реєстрі, і очевидно, що не всі громадяни нашого міста мали змогу чи бажання внести актуальні відомості в цей реєстр. Тому інформація може бути неповною. А де можуть в такому разі отримати співвласники, про співвласники інформацію? Логічно, що в балансу утримувача. Це або управління житлово-комунальної власності, це технічна документація будинку, або краще вже в БТІ. Правда, настільки я знаю, БТІ до 97-го року було обласне. Після того, логічно, що документи мали би передати в міське БТІ. Тому я можу лише порекомендувати міське БТІ або обласне. Ми сьогодні попробуємо проаналізувати по кроку звернення по створенню ОСББ, ініціативних груп, чи вже потім головуючого на зборах. Отож, відбулися установчі збори. Які саме документи несуть до вас для реєстрації ОСББ і які до них вимоги? Перш за все, це основний документ – це протокол установчих зборів. Якщо брати по вимогам, то вимоги прописані лише в статті 15 Закону України про державну реєстрацію. Взагалі, першим нормативним документом, який регулює взагалі проведення установчих зборів, це Закон України про ОСББ, а саме стаття 6 Закону України про ОСББ, де чітко передбачено, що ОСББ починає діяти з моменту державної реєстрації і ссилається на Закон про державну реєстрацію. Відтак, керуючи статтею 15 Закону України про державну реєстрацію, основними вимогами до протоколу установчих зборів це можуть бути наступні вимоги. Це текст документу має викладатися державною мовою. Текст документу має бути написаний розбірливо, машинодруком або від руки друкованими літерами. У документі також недопустимі помилки арифметичні, граматичні, підчищення, дописки та, наприклад, закреслення, не обумовлені в цьому документі. Тобто, якщо в протоколі відбулася помилка, цю помилку потрібно виправити згідно з вимог діловодства. Тобто, вертаєте документи назад, і щоб виправили помилку. Так, скажіть, будь ласка, ви звертаєте увагу, в нас таки ведеться спір по Україні з ОСББ, повинен підписувати голова зборів чи головуючий на зборах? Якщо брати дослівно з закону, а саме стаття 15 Закону України про державну реєстрацію, в нас передбачено в частині першій, що рішення уповноваженого органу управління, зокрема і про створення цього протоколу зборів, підписується головою та секретарем загальних зборів, установчих зборів у разі прийняття такого рішення на зборах. Тобто, якщо це рішення приймається про створення на зборах, логічно, що підписує голова та секретар зборів. А якщо на зборах вибрали і підписалися головуючий, в пункті звучить головуючий зборів, то ви теж приймете?
Якщо один тільки головуючий, ні, тому що це суперечить вимогам закону, саме статті 15 закону. А саме в законі про СББ написано, що тільки має голова зборів підписувати документ, секретаря не передбачено. В нас не виникало в Рівному цих питань. Ми завжди вибираємо голову зборів і секретаря зборів. Але як у вашому випадку? Були випадки, коли тільки приносили з одним підписом? І які були ваші дії? Наразі таких випадків ще не зустрічалися на місці Рівно, що приносили з одним підписом. Проте я хочу наголосити, що є стаття 6 закону України про СББ, де чітко є посилання на закон України про державну реєстрацію у разі реєстрації СББ. Тобто повинен бути голова зборів так. І секретар зборів. Так, тому що... А підписи їх на протоколі посвідчуються нотаріально? Саме на установчих зборах підписи на протоколі не посвідчуються. Тобто протокол установчих зборів нікуди не несеться, просто несеться до вас на перевірку, щоб відповідав вимогам, ну, скажімо так, іншого закону України так. Щодо помилок. У нас бувають випадки на установчих зборах, що ми голосуємо. Тобто реєстр присутніх на збори, він здається до установчих документів? Так, обов'язково, тому що це є невід'ємним додатком до самого документу. Якщо взяти структуру самого протоколу, це йде резолютивна частина, це сам протокол, разом з додатками, на підставі яких була складена резолютивна частина. Хочу наголосити, що відповідальність за протокол несе голова та секретар зборів, які підписали цей документ, оскільки цей документ породжує спільні права та обов'язки співвласників, а також після реєстрації юридичної особи. Це не просто документ, це документ, який породжує спільні права та обов'язки. Ще буває така ситуація. На збори прийшло менше співвласників, ніж потрібно. Збори тривають 15 днів і шляхом опитування, відповідно, листки опитування роздаються. Чи потрібно вам здавати ці листки опитування і які вимоги до їх оформлення? Так само, це обов'язково, тому що це невід'ємний додаток самого протоколу. З цих листків опитування встановлюється факт голосування того чи іншого співвласника. І ще виникає питання у співвласників дуже часто. Самі протоколи і самі підписи скануються? Листки опитування теж скануються? Так, обов'язково. Все, що державний реєстратор реєструє, вносить в єдиний державний реєстр, він обов'язково проскановує ці документи. Незалежно від того, великий об'єм документу, чи це 500 аркушів, чи 600, чи це 20. Обов'язково ми все відскануємо. Ну, взагалі, реєстрація ОСББ, як... З точки зору клієнта, заявника в нашому ЦНАПі відбувається досить швидко, тому що завдання клієнта – отримати максимально швидко якісну адміністративну послугу. Тобто подається заява заповнена, здебільшого ми допомагаємо заповнити заяву і готовий пакет документів. Видається заявнику опис про те, що цей документ отриманий реєстратором ЦНАПу і заявник може бути вільний. Далі вже робота реєстратора. У нас є такі пункти у протоколі установчих зборів, як доручити певній особі, ну, зазвичай це голові зборів, про реєстрацію, зареєструвати ОСББ. То вже секретар не приходить на саму реєстрацію? Ні. Лише приходить голова зборів, а які з собою мати документи? Обов'язково для заявника, а саме для голови зборів, варто при собі мати документ, що посвідчує особу заявника. Тому що ну, перше завдання державного реєстратора – це встановити особу, яка є заявником. Це може бути паспорт громадянина України, посвідчення водія, паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Тобто, будь-яким. Да. Скажіть ще, Іван Анатолійович, у нас в ОСББ є різні випадки, коли треба щось змінити в самій організації, чи керівника змінити, чи якісь інші питання. І зазвичай це на підставі загальних зборів. До загальних зборів багато обговорень, є певні вимоги. Розкажіть про них, як оформляються протоколи загальних зборів. Перш за все, хочу наголосити, що загальні збори і основчі збори мало чим відрізняються по своїм вимогам по оформленню документів, тому що йде зсилання все ж таки на статтю 15. Єдиний нюанс в загальних зборах – це те, що документ посвідчується нотаріально. Справжність підпису на цьому документі засвідчується нотаріально з обов'язковим використанням нотаріальних бланків. Тобто це спеціальні бланки суворої звітності. Тільки справжність підпису головуючого на зборах. Секретаря. Значить, першу частину, скажімо так, листочок до протоколу, а самі листки голосування, їх не треба посвідчити, але вам вони здаються. Так, обов'язково, для того, щоб встановити факт дійсного голосування
там особи співвласника на зборах. При установчих зборах, при загальних зборах, особливо коли стосується обрання керівника ОСББ, виникає дуже багато питань. Обрання керівника, на вашу думку, потрібно включати в протокол там установчих чи загальних зборів, чи це оформляється якимось іншим протоколом, зокрема протоколом правління? Як на це дивиться ЦНАП і як краще, на вашу думку, ОСББ поступати? Ну, все-таки ми виходимо з точки зору закону. Закон про ОСББ, саме відповідний профільна стаття, говорить про те, що загальні збори – це вищий орган управління. Проте в 99 випадках всіх ОСББ в статуті прописано, що вищий орган управління вибирає лише правління, а далі правління зі свого складу обирає голову правління. Так прописано майже в 99% ОСББ в статутах. Тому що беруть зазвичай типовий статут, і це правильно. Типовий статут затверджений Державним комітетом України з питань житлово-комунального господарства. Разом з тим і протокол, зразок протоколу так само є затверджений, і ОСББ якби користується цим статутом, і це є прекрасно. В цьому статуті передбачено, що голову управління обирається зі складу правління на збор управління. Тому ми вимагаємо не протокол загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку, а саме протокол правління як основний документ. Звичайно, якщо змінюється склад правління повністю, то додатково ми вимагаємо протокол загальних зборів для підтвердження повноважень нового правління. А якщо все-таки написано у протоколі установчих зборів, ну чи загальних зборів, немає різниці в цьому випадку, що голова ОСББ, голова правління ОСББ, все-таки він має називатися, керівник ОСББ, вибраний на загальних зборах. Ви вертаєте такий протокол? Ні, ми стараємося не вертати такі протоколи, але досліджуємо максимально об'єктивно, тому що це двояке питання. Перш за все, основна вимога – це голова правління має бути в складі правління. Якщо попереднім питанням в загальних зборах співвласника багатоквартирного будинку обрано голову правління в склад правління, а потім іншим питанням обирається його вже як голова правління, ми не вертаємо, не маємо права ми вернути такий документ, тому що передбачено, що вищий орган управління все-таки загальні збори співвласників, і вони вправі приймати будь-які питання. А як досвідчений реєстратор, як ви рекомендуєте? Рекомендую все ж таки керуватися статутом, який затверджений все ж таки тими самими загальними зборами. Тому що може виникнути ряд колізій в самій роботі ОСББ. До прикладу, склад правління, у нас 5 людей. Старий голова, він звільнився, подав заяву на звільнення, відбулися загальні збори, треба ввести нового голову правління і вводять нову людину в склад правління. П'ятою людиною склад правління. Попереднього голову виключають. І його ж вибирають на загальні збори головою правління. А всі інші 4 людини, які є в колегіальному органі в правлінні, вони можуть бути проти цієї людини, тому що логічно, що працюють це голова правління, це виконавчий орган управління, колегіальні. Вони якби колеги, вони самі з собою працюють. Ну, тому може бути така колізія. Тобто, може установчими зборами чи загальними вибрати голова правління, а протокол правління, який вам теж подають, ну, по новому керівнику, бути всі підписи проти? Ні, в такому випадку протокол правління не подається. Тобто, якщо в загальних зборах у протоколі вказано, що керівник ОСББ – певна особа, то протокол правління вже ви не вимагаєте. Так, але склад правління може відмовитися працювати з такою особою. А якщо вони відмовляються працювати, вони до вас мають прийти і щось подати, якісь свої пропозиції? Вони можуть скласти протокол правління, як це передбачено статутом, і змінити голову. Ну, я не думаю, що такі випадки були. Ні, наразі, дяка Богу, таких випадків не було. Ну, але я рекомендую все-таки керуватися установчими документами. Іван Анатолійович, ми сьогодні от тільки що обговорювали статут. На які пункти статуту найбільше звертається увага саме працівників ЦНАПу реєстратора? Що має бути основне? Ми звертаємо увагу абсолютно на всі пункти статуту. Тому що статут, як і будь-якого суб'єкту господарювання, має відповідати чинному законодавству України, а саме там Господарський кодекс України, Цивільний кодекс України, ну і фактично закон України про ОСББ, це профільний закон. Зазвичай у статуті змінюють саме порядок голосування на загальних зборах, подальше, тобто робота подальшого ОСББ. Як правильно
50%, 51%, голосування квартирами, голосування співвласниками, голосування площами. Які у вашому випадку реєстрації, випадки були при реєстрації? І як, на вашу думку, правильно? Ну, все ж таки, хочу наголосити, що моя думка як посадової особи має ґрунтуватися на законі України. Якщо обирати закон України про ОСББ, там дається можливість співвласниками обрати самостійно. Тому кожен як обирає в рамках закону, так і буде правильно. А при реєстрації, в протоколі установчих зборів, скільки потрібно голосів для реєстрації ОСББ? Взагалі більшість голосів співвласників багатоквартирного будинку. Тобто ми дивимося по площі. Має бути більшість площі і більшість співвласників. Ну, більшість більше дві третіх? Ні, більше половини. 50, тобто 50+1%. Якщо 51% протокола принесли, значить ви таке ОСББ реєструєте. Так, так. А скажіть, будь ласка, у вас є десь перевірити площу будинку? На щастя чи на жаль, ми площу будинку не маємо права перевіряти і фактично технічно і не можемо перевірити. Ця відповідальність лягає на плечі голови зборів та секретаря зборів. Тобто у протоколі, яку зазначили площу, загальну площу будинку, така площа й береться до уваги, так, і від неї відповідно відраховується відсоток. Так. І ще, Іван Анатолійович, скажіть, а які основні помилки? Як ви їх класифікуєте? Ну, хочу наголосити, що саме основна помилка – це помилки граматичні та арифметичні і дописки в протоколах. Оскільки ми, як люди, розуміємо, що це збори співвласників, це багато людей. Хтось неправильно поставив підпис не там, де треба, хтось дописав свою площу, від руки перекреслив попередню площу. Це, з точки зору закону, являється помилка в самому документі. Це найчастіші помилки. Трапляються помилки при підрахунку голосування, коли площі не збігаються з площами голосування, які зазначені в листах голосування. Ну, до прикладу, багатоквартирний будинок має 200 метрів квадратних там, чи 2000 метрів квадратних, а виходячи з листів голосування, проголосувало 3000 метрів квадратних. Ну, логічно, це арифметична, логічна помилка. Ви перераховуєте в присутності голови зборів? Чи пізніше, коли вони подали документи? Яка у вас процедура? Виходячи якби з напрацьованої процедури, яка в нас є в ЦНАПі, ми намагаємося перевірити відразу. Тому що простіше дати заявнику переробити ці документи, ніж прийняти і зупинити розгляд на 15 календарних днів. Тобто краще приходити без помилок? Так. Скажіть, будь ласка, до титульної сторінки статуту які вимоги? Вимоги стандартні, як і до будь-якої юридичної особи. Має бути в верхньому правому куті орган, який затверджує установчий документ. Це протокол установчих зборів або загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку, семейне найменування документу, тобто статут, і в лапках організаційна правова форма, і в лапках власне найменування юридичної особи. Все. Я знаю, що були питання, коли, якби, скажімо так, бракували титулку статуту через лапки. Якої вони мають бути форми? Форми лапок взагалі, я не бачу взагалі підстав бракувати статут за форму лапок, тому що форми лапок – це якби довільна форма. Тобто немає значення, чи поставили у знаки оклику, чи поставили такі квадратні є ще, написали назву. Знак оклику – це не є лапки. Ну, я маю на увазі дві таких от є в правописі. Ну, це і є лапки. Можуть бути подвійні лапки, є якби одні лапки. Ну, це все передбачено якби технічними можливостями того чи іншого комп'ютера. Тобто краще подивитися, як треба написати в якомусь інформаційному запиті десь є. Це може бути інформаційний запит. Я все ж таки рекомендую скористатися наказом Міністерства юстиції України, де передбачено вимоги до найменування юридичної особи. Це загальне поняття юридичної особи, в тому числі і ОСББ. Там передбачені ряд символів, які використовуються саме в назвах, і безпосередня вимога власної назви в лапках. Скажіть, будь ласка, раніше, коли ми реєстрували ОСББ, ми ще затверджували статут в управлінні житлово-комунального господарства. І оскільки, я сказала, бум ОСББ через те, що зараз знову багато створюється,
і голови правління ОСББ, які вже працювали і реєстрували свої ОСББ дуже давно, запитують, чи потрібно затверджувати статут якомусь управлінні чи міській раді? Наразі ми таких відомостей не перевіряємо. Цей статут, він не затверджується управління житлово-комунальне господарство. Ну і останнє питання. Як отримати вас консультацію щодо реєстрації ОСББ, щодо змін в статуті ОСББ чи змін в керівному складі ОСББ? Куди звернутися, в який відділ? Перш за все, заявнику необхідно звернутися до нас в ЦНАП, відділ державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Це другий поверх, це зелений відділ. В принципі, в нас черг особливо немає. Людина підходить, бере талончик на прийом до реєстратора. Спеціально там в нас є розділ консультації і отримує бажану консультацію. Лише хочу наголосити, що державний реєстратор повноважений консультувати тільки з питань державної реєстрації. Якщо консультувати з питань там, скликання зборів, терміни по зборах, ми лише можемо порекомендувати профільний закон України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, а саме статтю 6. Там якби все чітко розписано терміни і процедуру скликання зборів і створення. Коли реєстрація ОСББ безкоштовно, зміни скільки коштують? Наразі зміни коштують 630 гривень. Це з 1 січня 2020 року, оскільки реєстраційний збір прив'язаний до прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогоднішній цей мінімум становить 2102 гривні. Відповідно, 0,3% від 2102 гривень – це 630 гривень. Тобто любі зміни, чи правління, чи статут, їх можна поєднати, буде так. 630 гривень. Так, любі зміни, окрім інформації про здійснення зв'язку. Це зміна безкоштовна. Тобто, якщо телефон поміняти чи електронну адресу, то це безкоштовно. Це безкоштовно, так. І можна звернутися також до вас. Так, лише заява і голова правління. Ми вам дякуємо за таку детальну інформацію. Я думаю, що всі ОСББ почули нас і будуть правильно оформляти установчі документи чи зміни у ОСББ. І у вас буде менше клопоту з нашою реєстрацією. Рада голів ОСББ нагадує, що консультації щодо створення ОСББ, щодо оформлення документів і, в принципі, надання будь-яких документів, зразків будь-яких документів, можете звертатися до нас. Дякую, до побачення.